сам прийшов якийсь мандрівець, видом надто дивен, і передав оцей молитвослов. О, Боже правий, хто дав тобі? Микито, ти? Це ж Єлизавети молитвослов їй подарував я, як була на дому. Микито, ти був у неї, думки журливі. Кажи, о, розкажи скоріше. Княже, де помандрував я і землю і сходив. З того часу, як розпачив і горі, покинув Київ я в нещасну ніч. Я в Римі побував, мабуть, рік Норвегію. Причалив я свій човен. Ну що ж воно? Уже я не бачив. І говорив ти з нею. Сиділа в замку короля, і все туди дивилась, де земля здавалась їй, на південь простяглася. І сумно так співала. Роки нещасно.